Добрий день. Ми продовжуємо прямий етер щоденної програми «Бугунь». Сьогодні на телеканалі АТR, я підкреслюю, це прямий етер, і ви можете ставити свої запитання ведучому чи гостям під час етеру. Телефонуйте за номером, який ви побачите на ваших екранах, чи можна вайбером користуватися, чи навіть скайпом. Так. Сьогодні в мене дуже цікава людина в гостях. Це Ігор Рейтерович. Я вас вітаю. Вітаю. Ігор, він політолог, керівник політики правових програм на ГО «Український центр суспільного розвитку». Я все правильно сказав? Все правильно. Що, на вашу думку, є суспільним розвитком? Це розвиток суспільства в часі, просторі. В Україні це дуже помітно, тому що в нас суспільство іноді випереджає навіть розвиток, наприклад, нашої влади. Не іноді, а завжди. Як правило. Давайте так скажемо. Як правило, так. Тобто, от на мою думку, я просто впевнений, що будь-яка влада в Україні, вона вільна чи не вільна, вона гальмує те, що пропонує активна частина суспільства. Тобто так влаштована бюрократія. Я навіть не кажу про наміри якісь там погані, стосовно країни, а стосовно того, що у нас громадське суспільство, це мотор, це двигун. Так відбувалося. А за деяких президентів, наприклад, Януковича, вони навпаки навіть намагалися взяти це під повний контроль, розробляли програми державної підтримки розвитку громадянського суспільства. Хотіли, до речі, створити, я так розумію, приблизно те, що існує в Російській Федерації, коли держава фінансує деякі організації. Державні гранти. Вони типу є громадськими, але по факту вони є продовженням руки держави. Там це все, знаєте, Ігор, це стало дуже помітно, коли Росія окупувала Крим. І всі ці так звані правозахисні організації російські, які отримують гранти, президентські, в тому числі, тобто конкретно від зробили Путіна, вигляд, що нічого не відбулося. Вони зробили вигляд, що це таке, знаєте, це нас не дуже цікавить. Але зараз і не про те. Звісно, для нас головна тема – це арешти, обшуки, нові звинувачення, те, що відбувається зараз в Криму. Ми спостерігаємо за новою хвилею репресії, і ми прогнозуємо, у нас дуже погані прогнози з цього приводу, бо вони взялися за Меджліс як структуру. Але я хочу це обговорити трохи пізніше, у нас багато часу. Я почати хочу з такої певної сенсації, може. Буквально вчора, колишній заступник Генерального прокурора України Микола Голомша, так здається його прізвище правильно, заявив, що Чорновіл В'ячеслав, який був, я б сказав, найпопулярнішим політиком у Кремлі, у кримських татар, які поверталися туди, повернулися, і в процесі повернення були вибори президентські, парламентські, де переважна більшість, майже всі кримські татари за закликом Меджлісу голосували за В'ячеслава Чорновола і за Народний рух України. І ось цей заступник Генерального прокурора, пан Микола, заявив в інтерв'ю 4-му каналу, що В'ячеслава Чорновола було вбито. Причому, як було вбито, ви зараз почуєте. Давайте разом, Ігоре, подивимося, а потім обговоримо. А почему звука нет? Кто-нибудь знает? Где звук? Прекрасно. Я бачив це, тому я... Я про глядачів більше турбуюся. Те, що ви бачили, я думаю. Тобто не ДТП, як безперечно, що я більше вам скажу. Ми розслідували справу про вбивство Чорновола в той же самий час. Оцей самий час. І встановили, що Чорновола було вбито. Було вбито 4 ударами кастету в потиличну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія. Тобто не ДТП, як безперечно, що не ДТП. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події, було встановлено вбивство на Волині основного свідка. Коли ми відкопали труп, там були важкі метали в кістках. І ми розкрутили експерта, який сказав, що він не скривав труп Чорновола. Більш того, ми ще розслідували справу про вбивство Володимира Івасюка. І також встановили вже на той час, коли я курував цю справу, що Володимира Івасюка було вбито і повішено мертвим.
І справа про замах на вбивство Ющенка. Ми вже дуже близько підійшли до команди Януковича. Янукович страшно боявся потрапити на допит до Галини Климович, до відомої слідчого Важняка, яка мала на той час авторитет, і вона була безкомпромісна в будь-яких темах домовленостей. І вона сповідувала принцип, що ми ні з ким не домовлялись, вибачте, мочити людей. І водночас всі справи під якимось фейковою пропозицією в мене було забрано, передано іншому заступнику Тобто, щоб я генерального зрозумів, прокурора. Ну, ось, Ігоре, я не хочу зараз обговорювати замах на Ющенка. Він, слава Богу, живий, і це окрема тема. Також я нагадаю, хто не знає, хто такий Володимир Васюк. Це я в музеї нещодавно був у Чернівцях у нього. Це дуже крута людина, дуже крутий співак, така зірка, суперзірка радянських часів України. Теж були підозри, що його було вбито. Дивно він зник, його шукали, здається, місяць, і потім знайшли повішеним там десь в лісі і все таке. Теж дуже дивно все виглядало з самого початку. Але то був 79-й рік, здається. А події, які відбулися, про які йдеться у цьому ролику, у цьому інтерв'ю, це події 99-го року. Це вбивство, як він каже, В'ячеслава Чорновола. Чи ви вірите цій людині, чи ні, і чому, і якщо так, чи інакше? Ну, дивіться, ця версія, вона існувала і раніше, Так. і про неї говорило багато людей. Про те, що була аварія, тут ще питання, вона була, ну, скажімо, штучна природньою, чи, чи вона була підлаштованою. І говорили дійсно про те, людина, яка перебувала в машині з В'ячеславом Чорноволом, залишилася живою, його помічник, якщо не помиляюсь, нині вже покійний. Він покійний, і в ньому знайшли, за словами цього самого Голомши, знайшли важкі метали в ньому. Ні, я думаю, тут мова йде про іншого помічника, який був в машині. Там був водій В'ячеслав Чорновіл і помічник В'ячеслава Чорновола. Тут він про свідка якогось говорив. Ну, можливо, це і він. Тут складно щось сказати. Він нещодавно помер, достатньо довго хворів. І він тоді, я пам'ятаю, що він говорив, що в нього, ну, він був без тями там, коли це відбулося, але каже, що от щось таке в мене от було розуміння, що там були якісь люди присутні до того, як приїхала вже міліція, відповідно, там швидка допомога, да, і щось там могло відбуватися. Тобто такі шматки з тому що він отримав тоді важкі травми, в нього там були зламані, зазвичай пам'ять зникає в таких ребра, там був забій голови, зрозуміло, і так далі. Але от у всі ці історії мене цікавить одна дуже проста річ. Якщо пан Голомша зараз каже, що це було вбивство, да, чому він не піднімав це питання раніше, коли в нього забирали справу, коли змінилася влада? Якщо якесь відношення це мали представники, я не знаю, там режиму Кучми чи режиму Януковича, да, їх давним-давно немає вже при владі. Ти, в принципі, мав доступ до засобів масової інформації, міг вийти, міг про це сказати, да, навести якісь там докази, в межах там процесуального всього цього дійства. Чому ти робиш це зараз? Да? І деякі мої колеги, до речі, коли це продивилися, почали відразу задавати риторичне таке питання у колег-юристів. Да? А що взагалі цю людину тепер не треба притягати до відповідальності? Бо виглядає так, що він знав про скоєний злочин і, по суті, про нього не повідомив. Тут дуже така тонка грань. Мені здається, що в найближчі кілька днів ця історія повинна отримати продовження, тому що за логікою... А яке продовження? Дивіться, за логікою, за такою заявою, от зараз Офіс Генерального прокурора повинен не за геолепсом ганятися, а повинен... це ж привід, є в прямому ефірі. Це за законом можна робити. Людина, яка мала доступ до матеріалів справи, каже, що стосовно дуже відомого політика, дійсно дуже відомого політика, абсолютного морального авторитета, людини, яка дуже багато зробила для України, є у нього обосновані якісь там твердження, що він міг бути вбитий. Як мінімум перевірку вони повинні призначити, викликати його, можливо, в якості свідка і задати питання, що от ви займалися цією справою, що потім з нею відбулося, хто вас забирав. Він говорить, що це боялася команда Януковича. Таких же практично тут або не залишилося, або якщо хтось є, їх можна ж на ті же допити викликати. Якщо це не буде мати жодного якогось продовження, мені це буде тоді, на жаль, нагадувати якусь таку інформаційну спекуляцію. От людина вирішила повернутися. А якщо це спекуляція? Навіщо?
Ну, повернутися в інформаційний простір або показати, знаєте, от нас просто деякі люди, які працювали в правоохоронній системі, в них є така якість, вони, коли йдуть з якихось там посад, певний період часу витримують, а потім починають роздавати інтерв'ю і казати, Це в будь-якій системі. я був один проти системи, вона мене там ламала і так далі. Але у людини є реальна, була можливість, він часто буває на ефірах, я був з ним, здається, кілька разів на якихось ефірах, там, на інших телеканалах. Мені здається, що він сам може навіть зараз звернутися публічно там, до Офісу Генерального прокурора і сказати, що, хлопці, давайте відновимо справу. Відновимо справу. Да, я маю що там покази, взагалі, я готовий дати якісь додаткові покази, давайте поставимо крапку. Є справи, до яких можна дуже довго я просто, повертатися. Ігор, я не хочу, щоб це, знаєте, так пішло в нікуди. Це буде дивно, якщо воно піде. Якщо воно піде в нікуди, це буде дуже дивно виглядати. Тому що, знаєте що, це ж були часи, він був, здається, в 2002-2003 році, він був на посаді заступника генерального прокурора. Тоді вже точно існували ксерокси, системи копіювання, так? Да, можна було все це десь зберегти. І він, просто треба знати їх менталітет цих людей, вони все, що можуть, вони десь зберігають. На будь-який випадок, да? Будь-який компромат. Що трапиться, коли... Принесі, будь ласка, хоча б лист експертизи, да? Про що він каже. Хоча б покази людини, яка казала, що лікаря патологоанатома, який сказав, що я не дивився на труп просто, да? Закопали і все. Да, тут багато питань, навіть забагато питань. Я надіюся, що це, знаєте, не зникне, як в нас прийнято. Тобто, будь-яка сенсація живе до обіду, там, максимум до вечора, наступного тижня. Врешті-решт, він же не просто так це казав. Людина достатньо досвідчена. Тобто, він повинен розуміти, що якщо він робить таку публічну заяву, то, в принципі, до нього можуть прийти з якимись питаннями. Починаючи від журналістів, і закінчуючи за логікою нашими там слідчими, які повинні це звернути увагу. Я надіюся на нашу журналістику, хоча не дуже в неї вірю, але надіюся, що хтось візьметься за це з серйозних людей, їх небагато, але вони є, і це буде розкручено, бо це надважливо. І чому саме я з цього почав? Тому що, повторююся, Чорновіл був людиною, яка для нас, кремли, які поверталися на родину в Крим, які ніколи в Україні не жили до того часу, ми покладали дуже великі надії на нього. На перетворення України на європейську державу, на шлях від Росії в бік НАТО та ЄС, про що зараз всі кажуть. А кримські татари прагнули цього прямо з самого початку, коли вони поверталися. Перше, що в нас було ментально, щоб тільки якомога менше справ з росіянами, довіри їм немає, ми маємо бути з Європою, маємо підтримувати рух, ми маємо підтримувати рух до Європи, і рух як політичний рух. Да? І особисто Чорновола, крім того, він був товаришем, другом, соратником нашого Мустафи Джемілєва. І якби він зараз був живий, я думаю, що політика в Україні, вона мала б таку, інше обличчя. Може, і історія. Розумієте, взагалі, факт його загибелі – це така своєрідна точка біфуркації. Я не знаю і не впевнений, що він, наприклад, міг би виграти вибори у Кучми на той момент. Я не про те кажу. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що в майбутньому якомусь, питання факт наявності такої людини, в принципі, в політичному полі, морального авторитету, він дуже важливий. Мені здається, що багато речей пішло би трошки по-іншому. І в тому числі, я думаю, що якби дослухалися свого часу до Чорновола, то я думаю, що анексія Криму була б окупація тимчасова, якщо правильно казати, була б набагато менш ймовірна. Я просто, може, ви не бачили це відео. Це відео 92-го року, це виступ Чорновола перед Радою, здається, першого скликання, і де він казав про Крим конкретно. Ви не чули? Я знаю, що він, якщо не помиляюсь, не дуже йому подобалася ідея цієї автономної республіки. Вам буде дуже цікаво, просто дуже. Я зараз пропоную показати це всім нашим глядачам і в пам'ять про В'ячеслава Чорновола, і просто для того, щоб згадати, як це було і як історія могла повернутися зовсім інакше. Але сталося те, що сталося. Це виступ В'ячеслава Чорновола, 92-й рік, Верховна Рада України.
пошел на создание нигде в мире невиданного чуда – автономного государства на территориальной основе, без учета интересов коренной нации, единственно имеющей право на самоопределение. Как же воспользовались руководители Крыма предоставленными им довольно широкими возможностями? Назовите мне политические решения, помогшие решить крымско-татарский вопрос, хотя бы как-нибудь облегчившие этот вопрос, сделавшие что-нибудь для местного самоуправления. Назовите мне экономические решения, облегчившие положение трудящихся. Не было таких решений. Не прикрытием ли полного банкротства руководства Крыма стала затеянная возня с крымской самостоятельностью? Неужели вы, жители Крыма, хотите превращения Крыма в еще одну Кубу, оторванную от цивилизации, нищий заповедник коммунизма? Поймите, крымчане, в какую авантюру хотят нас с вами втянуть. Ведь самостоятельный Крым экономически совершенно не жизнеспособен. Неужели кто-то всерьез верит, что Крыму помогут щедрые миллиарды соседа, который, кстати, сам терпит экономическое бедствие и не в состоянии разобраться со своими собственными, но многочисленными автономиями, кстати, не территориальными, а национально-территориальными? Как все же удалось фашистующим элементам из РДК, пользующимся поддержкой незначительной части населения Крыма, установить в Крыму обстановку физического террора и атмосферу страха? Ведь сегодня не секрет, что некоторые депутаты Верховного Совета Крыма, а там есть немало здравомыслящих людей, голосовали 5 мая не по убеждению, а по принуждению. Конечно, помогли РДК и многомиллионные инъекции извне, и преступное попустительство правительства Украины, некоторые структуры которого, в частности милиция и СБУ, прямо или косвенно поддержали в Крыму антигосударственные силы. Но напрасно думают господа из РДК, топтавшие и сжигавшие государственные флаги и избивавшие оппонентов, что они руководят ситуацией на полуострове. Они только слепое орудие хорошо организованного аппарата. И судьбу этих жириновствующих Мешковых в случае победы партаппарата предугадать нетрудно. Где же выход? В признании Верховным Советом Украины неконституционности акта Верховного Совета Крыма от 5 мая. Ось таке. Все правильно за великим рахунком, і людина дивилася в майбутнє і прекрасно розуміла, що та міна сповільненої дії, яка була закладена на той момент, в українському парламенті, давайте відверто говорити, потім в Конституцію України внесені з подачі комуністів, вона призвела до тих подій, які ми, в принципі, отримали потім вже в 2014-2015 роках. Не було б цієї, автономної республіки, а була б, якщо б це дійсно була національно-культурна автономія, яка була прив'язана до корінного народу. Культура – це дом культури. До корінного народу. Оце ключовий момент. Да? І не до Росії. Звичайно. І Росія тоді просто не мала би можливості навіть маніпулювати будь-якими там... Максимум вони могли б маніпулювати Севастополем. Може бути. Знов-таки, знаєте, питання міста – це не питання все ж таки цілого півострова. А на превеликий жаль, бачите, не дослухалися, а вирішили піти таким іншим шляхом, вірячи в те, що якийсь там братній народ, типу братні, да, що може ніколи воювати не будемо, і комусь ця земля колись знадобиться. Виявилося, що він був правий, а всі інші на той момент були неправі. Взагалі, дві людини-пророки, на мій погляд, їх вже немає. Це Джохар Дудаєв, який прямо сказав, що Росія ще буде воювати з Україною за Крим. Це ж просто мурахи йдуть по шкірі, коли ти це чуєш. І цей виступ Чорновола, це правда, історія могла піти далі. Тобто, якщо це було вбивство, то люди, які його планували, а планувати таке могло, виключно КГБ, як воно тоді називалось, ФСК там, або щось, на мій погляд. Такий рівень просто вбивств – це Москва. Вони навіть, пам'ятаєте, ніхто не пам'ятає, вони Соломона Міхоелса колись вбили в Мінську, вони на нього полювання вивезли, але потім ініціювали, що він потрапив. Імітували, вони хотіли спочатку задавити вантажівкою його, але там щось пішло не так, це треба було ще якусь мить спіймати, коли він дорогу переходить там чи що. Вони просто вбили і підклали труп, імітували аварію. Тут, може бути, щось було трохи інакше, але результат жахливий для України. Вічна пам'ять, звісно, пану Чорноволу. І співчуття всім нам, насправді. Але, на жаль, життя не стоїть на місці, і вона трохи спіралю виглядає все це, бо зараз сталося саме то, про що попереджував Чорновол. Ми зараз спостерігаємо дикі просто речі.
останнє сьогодні тільки ФСБ виклало, ми не показуємо це відео, воно виклало відео допиту, не допиту, після допиту двох затриманих братів Азіза і Асана Ахтемових, яких звинувачують в підготовці до диверсії, і спільно в групі осіб разом з зампредом, першим зампредом Меджлісу Наріманом Джелялом. І ми не показуємо ці кадри, бо ці кадри жахливі. Там через тортури вимушили людей казати неправду, і це видно дуже, і видно, як вони поводяться, видно, що це через приниження, через тортури. Але ось така інформація. Вчора я спілкувався з адвокатом одного брата, Асана, а тут інформація від іншого, про іншого. Підозрюємий в диверсії на газопроводі, на газогоні, Перевальному під Сімферополем. Арештований Азіз Ахтемов розказав, що співробітники ФСБ застосовували тортури щодо нього. Про це проєкту «Крим Реалії» Радіо Свобода розповів адвокат Іслам Віліляєв. Давайте послухаємо його і тоді вже предметно продовжимо розмову з Ігорем. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи. Надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Тобто вони трохи запізнилися. Вже адвокат Асана розповів, як їх катували. Це струм через мозок. Це просто жах. Це просто СС, Гестапо, я не знаю, з чим порівнювати. Але мета зрозуміла. І ось заява окупантів, ФСБ РФ. Для чого вони все це готували? Давайте її прослухаємо. В ходе расследования диверсии на газопроводе в Крыму установлена связь Меджлиса крымско-татарского народа со спецслужбами Украины. Коротко, але ясно. Як коментувати це? Дивіться, це продовження дійсно тієї політики, яку Росія здійснює з моменту тимчасової окупації. Вони не зупиняються, вони... раніше вони навіть, якось намагалися це робити трошки тонкіше, хоч якось, да? Зараз вони навіть цього не приховують, абсолютно безглузді звинувачення, якийсь газогін там в якомусь селищі, і це подається ледь, як не якась величезна там диверсія у співпраці зі Службою безпеки України. Їм все це не важливо, тому що вони розуміють, що для внутрішнього споживача вони подадуть якусь свою картинку, у вигляді того ж, наприклад, того запису, який вже після допиту був. Да? При тому, що будь-яка людина, навіть без заяви адвоката, чудово знаючи методи ФСБ і дивлячись навіть це відео, вже по ньому може зробити висновок, під яким моральним і фізичним тиском перебувають люди, які дають ці свідчення. Да? Тобто їх автоматично треба зараховувати просто до людей, які за політичними мотивами затримані, і відповідні міжнародні організації відразу повинні починати роботу по їх звільненню, да? Тому що явно... Адвокати обидвох братів сказали, що вони відмовилися від показів, які звичайно, раніше дали під тортури. З них будуть, на жаль, вибивати їх надалі. Будуть використовувати якийсь тиск на родину, да, які там залишаються, наприклад, на волі. Будуть вигадувати якісь ще там нісенітниці, тому що їм важливо якось швиденько провести цей процес, винести якісь там рішення, і показати в черговий раз іншим представникам, там, Меджлісу, да, наприклад, і просто людям, які навіть, може, і не займалися якоюсь активною громадською чи політичною діяльністю, але які, на їхню думку, мають право заявляти про свої якісь права, скажімо, да, або мають нахабність заявляти про ці права. Показати, що взагалі цього нічого не треба робити, ми будемо робити все, що ми вважаємо за потрібне, і ніхто за вас не буде боротися. Да? На щастя, ця боротьба відбувається, може не так, як би нам хотілося, знаєте, там... нам би хотілося їх просто врятувати військовим шляхом. Або взагалі повернути, знаєте, нам би хотілося, щоб якось активніше, радикальніше реагувало світове співтовариство, тому що вони дуже люблять розказувати про демократію, там, свободу права людини. Права людини. Слухайте, ось вам порушення прав людини брутальніше. Ось вам, як модно казати, там зараз кейси, да? Навіть нікуди ходити не треба. По суті, в центрі, скажімо, Європи ви маєте війну, кейси, окупацію території, ви маєте людей,
представників народу, який був незаконно репресований, який переслідувався, да, який потім повернувся, і його знову зараз піддають цим же самим гонінням. Да. Це просто така довершена справа. Причому вони вже самі пов'язують це з Меджлісом, з представницьким Вони прямо органом, говорять, так. вони прямо говорять про те, що нам плювати на якісь там громадські об'єднання, які ви створюєте, що про що ви там говорите, буде тільки так, як ми хочемо. Зрозуміло, що рано чи пізно їм все це повернеться сторицею. Да? На жаль, просто що вони зараз так нахабно себе поводять і намагаються якось максимально ці там, знаєте, закрутити всі ці гайки, які там є, з політичної, там якоїсь іншої точки зору. Але бачите, от що цікаво, як би вони агресивно, нахабно, абсолютно беззаконно не діяли, все одно дуже багато є людей, які не готові з цим миритися, навіть під цією окупацією. Вони все одно говорять. Ну, слухайте, вже 8-й рік. Да, і вони говорять, і вони не бояться цього робити. Тобто вони демонструють всьому світу, що дивіться, ми все одно не згодні з тим, що відбувається. Знаєте, скільки людей вже, Ігоре, посадили одну людину, яка просто знімала відео, яке ми показували в прямому етері. Сергій Мустафаєв, він отримав 14 років. За те, що він просто зняв. Що не заборонений об'єкт, а якісь дії, які Ну, вони там вигадали якусь справу. Зрозуміло. Тобто... За тероризм ніби там. Я про те, що і незважаючи на це, зараз люди в Криму, просто зараз, ми можемо, навіть якщо щось зараз буде відбуватися, да, там не знайдуться люди, які вийдуть в прямий етер, і ми це покажемо в Україні. Це на окупованій території відбувається. Це, на мій погляд, просто герої. Ну, люди, я не знаю, якось я б там поводився. Це просто дійсно це страшно. Але страха в очах людей я не бачу. Ну от і бачите, це найбільше лякає якраз російську владу, тому що вони в якихось своїх регіонах Росії десь змогли людей просто довести до такого стану, що вони абсолютно байдуже ставляться до того, що робить влада. Головне, ви нас тільки не чіпайте, і ми взагалі ніяких особливо мене не чіпайте, а там будь-кого. І ми взагалі ніяких претензій до вас не будемо мати. Робіть все, що хочете, да, там не платіть зарплати, починайте війни, там ще вбивайте наших там дітей, забирайте їх в армію, відправляйте на якісь там війни. Да? А тут так це не спрацьовує. І от оце, мабуть, їх найбільше, говорячи простою мовою, бісить, да? І тому от вони обирають це таким об'єктом. І мене, чесно, в цій історії єдина річ, яка дивує, це все ж таки оця млява реакція дуже багатьох країн, які люблять витрачати мільйони доларів на написання якихось книжок про демократію, звітів, про свободу слова, про права людини. Хлопці, ось вам конкретний приклад. Візьміть своїх там навіть депутатів. Да, Україна дуже негативно ставиться, коли хтось туди заїжджає через територію Росії, але ж можна заїхати через територію України. Не пустять. Але дивіться, це ж буде знов-таки дуже показовий момент, так, спроба, коли на кордоні будуть стояти мала бути така вже німецькі депутати, французькі депутати. Вони, мабуть, вважають, що краще їм там якісь північні потоки будувати, якісь інші питання вирішувати. А там можна написати якийсь буде в Фейсбуці постик, що просто не треба так слова робити. зі справами вони розходяться дуже, дуже круто. І це, знаєте, Ігоре, я думаю, що слова зі справами так розходилися так сильно перед тією війною, тобто Другою світовою, коли теж була така сама риторика про співпрацю, а вже там палили людей, отруювали газом, але на це все заплющували очі і казали, не будіть ліха, поки не тих. Так, воювати ж ніхто не хотів, ніхто не хотів навіть санкції накладати ці суворих. Тільки правда, тоді Ліга націй все ж таки виключила Радянський Союз через фінську війну. Да. Хоча б такі були якісь дії, а зараз, бачите, Росія член Ради безпеки. Взагалі, чи не здається вам, що одна із головних проблем з міжнародної політики сьогодні – це існування ООН у тому вигляді, як ця організація була створена? Це, безумовно, дуже велика проблема. І мене, чесно кажучи, тут трошки дивує позиція нашої влади, тому що, наприклад, тут там попередня влада, по-різному можна до неї ставитися, але в них була одна дуже правильна ідея якось ініціювати цю дискусію, і почалася підготовка до неї, щоб змінити трошки механізм прийняття рішень, надати більше повноважень Генеральній асамблеї, показати, що все ж таки в деяких питаннях Рада безпеки не може мати. Тобто вето можна преодоліти, грубо кажучи. І про це казали, що навіть в документах це певною мірою прописано. Просто над цим треба працювати, і цьому треба приділяти дуже серйозну увагу. Можна було принаймні спробувати. І тоді, можливо, ситуація би потроху змінилася. Ми та підтримку на рівні Генеральної асамблеї маємо масово. За Росію голосує там 13-14 країн. От треба цим було користуватися.
Але це все обнуляється через те, що Росія має право вето. і Ну, все. станом на сьогодні так. Ну, я можу сказати, що дипломатія українська зараз достатньо активна. І ось міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів телефонну розмову з головою 76-ї сесії Генасамблеї ООН, міністром закордонних справ Мальдів, не дивуйтеся, Абдулою Шахідом, теж не дивуйтеся. В ході бесіди голова Українського зовнішньополітичного відомства повідомив, що Україна планує ініціювати дебати відносно ситуації в окупованому Криму і на Донбасі. Давайте послухаємо цитату. Ключовим пріоритетом нашої зовнішньої політики залишається протидія російській агресії та відновлення територіальної цілісності України. Ми розраховуємо на всебічну підтримку роботи Кримської платформи з боку ООН, адже досягнення кінцевої мети платформи – повернення Криму, відновить повагу до статуту ООН і припинить грубі порушення міжнародного права. Вашу думку, яку атаку зовнішньополітичну має зараз провести Україна? Бо зрозуміло, що це відповідь на попередню атаку у вигляді саміту інаугураційної Кримської платформи. Ось вони нанесли удар по нас. Да? Що ми маємо робити? Ну, мені здається, це був перший такий, знаєте, тест для цієї Кримської платформи. Перший дуже серйозний. І, на жаль, я не скажу, що ми його провалили, але все ж таки я сподівався, що от всі ті країни, які були зібрані на цю платформу, коли відбулися ці затримання в Криму, принаймні від них треба було організувати якусь консолідовану колективну заяву. Хоча вони ж бачили Нарімана. Наріман же був він там. приїхав, він виступав, він не порушував жодних законів. Що цікаво, він не порушував законів навіть країни-окупанта. Ну от якщо так вже говорити, да? щоб взагалі ця людина поводилася підкреслено мирно. Підкреслено в межах діючого законодавства. Він знав, що за ним стежить постійно. Чудово все це знав. Ну це ж, знаєте, це треба, я не знаю, вибачте, якимось ідіотам пояснювати, що вона могла щось подібне скоїти, знає, що наскільки кристально чисто вона була в цьому плані. І отут якби реакція, мабуть, всіх країн, вона потрібна була. Дуже така потужна колективна заява. Досі немає нічого. Її немає. Я не знаю. Є окремі заяви Сполучених Штатів, там Британії. Вони були. Це при тому, що рівень, дивіться, представництва, наприклад, тих же Сполучених Штатів і Британії був не такий високий, як деяких інших країн. Чи є це недоопрацювання? Ну, мені складно сказати. Чи є це небажання? Небажання. Ну, я думаю, я більше це тут, знаєте, скидаю на все ж таки от організаційні якісь моменти там. Хоча, ну, з іншого боку, іноді нам вдається достатньо швидко якусь реакцію отримати. Ну, слухайте, що для цього потрібно? Ну, звісно, я б хотів у Дмитра Кулеби запитати це. Ми запрошуємо його, просто поки що немає часу. Пана міністра, ми завжди його тут чекаємо, знаємо і любимо ще з тих пір, коли він був послом при Раді Європи. І він тоді ще боровся за Крим, коли це було не так, може, модно. Він піднімав прапор кримськотатарський разом з державним. Він активно це все робив. Тобто це в його щирості я не маю сумнівів. Значить, щось не так. Він сказав, що буде штаб Кримської платформи. Ну, від того штабу, хоча б пропозиція є, письма, хоча б там риба, як то кажуть. Поки немає. Ось я просто не бачив і не чув про це, на жаль. Президент говорив, що буде створений офіс Кримської платформи, він буде акумулювати всі, скажімо, ідеї. Координувати. І, відповідно, ця комунікація, вона буде якби там пришвидшена. Ну, цього не відбулося. Тому поки що маємо те, що маємо. Можливо, якось ситуація зміниться під час засідання Організації Об'єднаних Націй. Це питання 100% там буде підніматися. Я переконаний, що Україна там отримує підтримку. Тут питання в тому, наскільки радикальною там буде ця резолюція, що вона буде вимагати. Ну, як мінімум, Україна, звичайно, повинна вимагати і сподіватися на підтримку наших партнерів, щоб цих людей, мабуть, оптимальний варіант просто випустили на територію України. Да? Тому що тут вони будуть в безпеці. Там, навіть якщо їх там випустять зараз, наприклад, вони все одно будуть в небезпеці. А ніхто їх не випустить. Ну, ми це чудово розуміємо. Україна готова. Ми постійно говоримо про те, що давайте там якось обміняємося, да? Ми готові цих людей забрати. Вони для нас не є якимись там винними, але це наші громадяни, ми за них боремося. Росія, звичайно, на це не йде, тому що це такий, знаєте, інститут заручників, які війни йдуть на обмін у двох випадках. Ну, коли тут є люди, які їм дуже потрібні, на жаль, таких людей, наскільки мені відомо, фактично я у всіх запитую, невідомо вам нічого, який в нас обмінний фонд, так званий? В нас є люди, дуже багато, але вони не представляють такої цікавості для Російської Федерації. Розумієте, для них люди, це сміття. Це я розумію краще за всіх. Для нас це громадяни, а для них це
Ну, це просто статистика. сміття якесь. Статистика. У нас, от пам'ятаєте, була та історія, коли там були беркутівці, той пан Семах, яких обміняли. Я до сих пір вважаю, це, звичайно, моя суб'єктивна точка зору, що ми тоді просто продешевили дуже сильно. Якщо вже міняли цих людей, розуміючи їхню ціну для Російської Федерації, треба було загнути, мабуть, забрати всіх, кого можна. З Криму, а питання Криму, до речі, тоді взагалі не піднімалося. Одного кримського татарина звільнили, йдемо Ось, бачите, вони тоді виключно піднімали питання Донецької і Луганської областей тимчасово окупованих. Можна було сюди от якраз прив'язати питання наших громадян, які були на території анексованого Криму, забрати принаймні їх з в'язниць, сказати, а їх багато, там вже рахунок на десятки, де, якщо не на там більше сотні. Вже більше сотні, да? Можна було це зробити. Знаєте, щось мені підказує, що Росія могла б навіть і на це піти. Їм настільки ці люди потрібні були, що вони могли би це зробити. Інша справа, що вони потім би знову почали оцю хвилю якихось там репресій, але принаймні би тих людей ми на той момент могли. А що ви думаєте про так звану справу Вагнера? Бо це, якщо це правда, якщо це зірвалося просто в останні моменти, я не кажу через що, хто винний в цьому. Тобто нехай це до чого слідча комісія Ради розбирається, да? Допитує всіх там свідків тощо. Але якби вона відбулася, це успішно, да? То ми б мали, принаймні, ще 30 людей, які самі по собі є доказом злочинів. Там вже на них, на всіх там кримінальні справи, вони відомі. Тобто, принаймні, якась частина відома, да? Тобто, вона б мала ціну, не знаю, як це, приблизно таку саму, да? Що ви про цю справу думаєте? Була вона, не була? Що сталося? Я переконаний, що вона була. І врешті-решт це визнали навіть представники тимчасової слідчої комісії. Вона була організована. Пані голова Мар'яна комісії сказала. Вийшла, вона трошки плутано на якісь питання відповідала, але якщо проаналізувати 3 останні її інтерв'ю, вона давала велике інтерв'ю «Українській правді», друковане. Тобто там можна було перечитати і краще зрозуміти. Тобто логіка дуже проста. Справа була, вона була організована Україною, була певна координація, тут питання, наскільки вона була глибока, з нашими західними партнерами. Туреччина і Сполучені Штати. Да, вона говорить про те, що планувалося єдине, що на її переконання, цих людей затримати в Туреччині. В мене тут є певні сумніви, тому що я не дуже розумію тоді, за якою логікою Туреччина видавала цих людей Україні. От тут може бути така певна проблема. Тобто на наш запит вони могли не відреагувати. Дивіться, не факт. Ми ж знаємо просто... Ми дякуємо Туреччині за серйозну дуже підтримку якраз в питаннях Криму. І ми знаємо, що і той же Ердоган, безпеки, до речі, той же Ердоган безпосередньо долучався до того, щоб кількох наших громадян повернули. Да? Він приймав в цьому безпосередню участь. Але ми знаємо, що Росія могла б використати якісь там інші заходи для того, щоб просто цих людей не звільнили, а не віддали Україні. Тому я думаю, що скоріш за все планувалося саме ота спецоперація, про яку говорили, щоб цей літак посадити в Україні, цих людей затримати. І це, безумовно, дуже, по-перше, підвищило рівень наших спеціальних служб і дало б нам дуже вагомий козир. Тут головне питання, чого вона зірвалася в останній момент. У вас є версії чи дані? Дивіться, очільник ТСК списує все це на те, що самі виконавці з українського боку її відмінили, тому що вони не вірили в її успіх. Я дуже скептично до такої позиції ставлюся, тому що я чудово розумію, що такого ж типу операцій вони не можуть бути відмінені без санкцій керівництва. А керівництво не може прийняти це рішення без санкцій вищого військово-політичного керівництва. Це точно так? Тобто голова розвідки сам не міг це зробити? Таке питання... Виключно на президентському рівні? Я думаю, що це президента вони повинні були точно інформувати. І тут ми переходимо до наступного моменту. Президент чи давав вказівку, чи не давав вказівку, хтось це зробив від його імені. Це можливий варіант абсолютно. Я навіть схиляюся до думки, це версія, яка заслуговує на увагу, що президент міг не знати про якісь особливості. Йому вже, скажімо, знаєте, прийшли і представили цю справу, коли вона, по суті, вже була зірвана. Але десь прикривалися, якась вказівка йшла з офісу. Тобто хтось прикривав свою дупу і, вибачте, за такий... А тепер по факту може виявитися винним, наприклад, там гіпотетично президент навіть України. Тому тут дуже багато є темних плям, і ідеальним варіантом було б, що всі ті люди, яких запрошують на засідання цієї комісії, і представники Офісу президента туди також прийшли і дали всі необхідні свідчення. Врешті-решт, в Сполучених Штатах Америки навіть президенти не гнушаються приходити на подібні комісії. Чи до них приходять. Або до них приходять спокійно відповідати на питання. Так працює демократія. Тому що та ж пані Мар'яна Безугла постійно говорила про те, що ми забули про контрольну роль парламенту, і от ми зараз цю контрольну роль
повертаємо. Ну так, будь ласка, тоді вже дайте повністю всі відповіді і вкажіть тих людей, які безпосередньо ініціювали припинення цієї справи. Чому? Ну, зараз нам скажуть, що ось ви кажете, що цар хороший, бояри погані. Це одна з версій може бути. Ні, просто чому я думаю, що будь-що може бути, і будь-яка версія поки що не поставлена крапка, заслуговує на те, щоб і вислухати, принаймні, через те, що ми ж пам'ятаємо справу Шеремета. Ну, знаєте, тут просто це теж була ж така показова історія. Але, ви знаєте, в історії ТСК є один момент, на який от вчора Ігор Лапін звернув увагу. Він каже, що Мар'яна, коли вийшла перший раз безугла до журналістів, вона тримала в руках такий стос документів і каже, от в мене тут звіт ТСК, а їй кажуть, так ви ще ж не провели засідання. Звідки у вас вже цей звіт є? Тобто вони вже з якимись документами починали готові. Ну, її просто, насправді, зацікували ось останнім часом. Певною мірою так, але дивіться, людина, яка йде на таку посаду, вона повинна розуміти, вона це і написала. Вона це зрозуміє, Так, вона це вже десь зрозуміла, вона написала, що я перестала ходити на ефіри, що мене атакують, на її думку, боти, хоча там безліч є людей, яких я особисто знаю, які писали якісь питання. На її місці можна нічого не читати. Просто ось моя порада пані Мар'яні. Нічого не читайте. Займайтеся справою, а потім вже буде суспільство оцінювати. Просто справу чесно і все. Вона повинна була розуміти, що це дуже резонансна справа, до неї буде дуже багато питань, і тут не треба намагатися між крапелек прийти. Треба просто робити свою роботу. Тому в будь-якому випадку до неї питання залишаться претензії. Я тільки сподіваюся, що її не зроблять крайньою. Тому що вона далеко не та людина, яка повинна за це відповідати. Вона в даному випадку дійсно контролер. А рішення приймали зовсім інші люди, і я сподіваюся, що ми будемо знати прізвища цих людей, і, можливо, вони понесуть заслужене покарання, якщо там будуть встановлені якісь факти порушення, які вони допустили. Ну, тут немає з чим сперечатися. Я хочу до наступної теми перейти, яка прямо пов'язана з протистоянням Росії і України, Заходу і Росії, але і з співпрацею з Європи, принаймні з Росією. Це Північний потік-2. Тут багато що наговорили, і критикують тут і колишній посол Сполучених Штатів ООН Нікі Хейлі. Хейлі критикує дії Байдена. Ось вона каже, Росія щойно завершила будівництво трубопроводу Північний потік-2, який зробив Україну більш вразливою, а Європу ще більш залежною від енергії з Росії. Замість того, щоб докласти зусиль для попередження цього, Байден послаблює Америку, скасувавши будівництво трубопроводу Keystone-XL, я не знаю, що це таке, підсилює Росію. Крім того, американські сенатори від республіканської партії Тед Круз і Пет Тумі погрожують не дати своїх голосів за кандидатів в Держдепартамент і Міністерство фінансів Сполучених Штатів доти, поки адміністрація Джо Байдена не запровадить санкції проти Північного потоку-2, і так далі. Да? Що це значить, на якому етапі йде тут боротьба за проти потоку вже, я думаю, потік вже все одно запрацює, але на яких умовах? Тут питання сертифікації виходить на перший план. За оптимістичними розрахунками це може затягнутися майже на рік. Та ладно. Да, може, тому що там, дивіться, там дуже хитра схема, така, не хитра, вона бюрократична, але це характерно для Європейського Союзу. Спочатку кілька місяців відповідна комісія приймає рішення, потім можуть бути якісь оскарження, потім іде ще додаткова перевірка. Члени Європейського Союзу, в принципі, всі мають право звертатися з якимись своїми пропозиціями, претензіями або зауваженнями. І деякі країни, які є союзниками України, Польща, наприклад, вони, я думаю, враховуючи, погіршення відносин зараз між Польщею і в цілому Європейським Союзом, вони можуть цим скористатися. Демонстративно показати, що ви десь до нас не прислухаєтеся, так ми вам нагадаємо, що ми спільнота країн, які всі мають право голосу. І тут немає різниці, у кого які там статки, хто скільки заробляє і так далі. Тому майже до року це може розтягнутися. Питання просто в тому, що ми бачимо зараз, що відбувається на ринках газу. Яка ціна? Вони задрали ціну спеціально. $930 було зранку. Близько нічого не було. Це відверта спекуляція, і це російська спекуляція. Тобто вони там собі... А що вони хочуть сказати це? Вони хочуть показати, що ми задеремо ціну так, що, в принципі, ви тоді цю сертифікацію зробите нам там за місяць. Да? Давайте швидко запускайте, при тому, що він же не запрацює відразу на повну потужність. Це там півроку... І це напередодні зими. Да. Це спеціально дуже, перевірка на міцність, наскільки там Європа готова прогнутися перед Росією.
відповідно, да, наскільки вона готова піти на поступки Росії там, і так далі. В нас дуже любили говорити і згадувати ту тезу, що якщо вони будуть її використовувати як зброю, то буде реакція. От вони її вже використовують як зброю. Давайте реакцію. Де реакція? Да, де реакція? Єдине, що, знаєте, мені здається, що тут все ж таки в першу чергу вся критика повинна бути, основна, верніше, критика повинна бути спрямована не стільки проти Сполучених Штатів Америки. Ну, давайте, об'єктивно, вони взагалі за океаном. Їм той Північний потік, Ну, так-сяк. ми розуміємо це. Але в першу чергу ми повинні задавати питання все ж таки тій країні, яка максимально доклала зусиль до його будівництва. Це Німеччина. В якій цікава ситуація зараз з виборами, невідомо, що там буде з коаліцією і так далі, але сподіватися, що там трапиться диво, переможуть зелені і так далі, це смішно. Да? І отут ми переходимо до... Гірше б не стало. Да, тут ми переходимо до найголовнішого. Станом на сьогодні, на жаль, з незрозумілих причин, особисто для мене, наприклад, да, наша влада так і не запропонувала найголовніше наші вимоги і наше бачення, що робити. План А, план Б, план С, якщо потік не запрацює, потік запрацює, не говорили нічого? його немає. Його просто немає. Слухайте, я задавав це питання. Тут вам видно, отак в студіях народним депутатам від «Слуги народу». Немає. Вони відводять очі. Деяким треба віддати їм належне. Видно, що їм реально соромно. Тому що вони не отримали відповідної вказівки. Вони кажуть, нами ніхто не радиться. Ми намагалися на рівні комітетів профільних якось ініціювати це обговорення. Кажуть, А на якому рівні це має бути? в першу чергу це повинен робити, звичайно, президент. Він нас відповідає за зовнішню політику. Дивіться, він зустрічався з Меркель 2 рази. І їздив в гості до Байдена. Суперпредставництво, важливі зустрічі. На кожну з них ми повинні були вийти зі стосом документів і сказати, окей, ви його добудували, Але нема питань. Ми вимагаємо такого-то, ми просимо. Це різні вимоги окремо, прохання окремо. це дипломатично. Ідеї в третьому варіанті. Що ми хочемо? Компенсацію за те, хочемо таких гарантій. Нічого цього зроблено не було. А я думаю, що б дало. Що дало б якісь компенсації? Якби ми запропонували максимум, зрозуміло, що ми б отримали, скоріш за все, мінімум. Треба просити більше. Але ми його отримали. На сьогоднішній день такого плану від України немає. Є якісь загальні заяви. Заяви я бачив, ми всі і вони чули, прив'язуються знов-таки до заяв європейців або тих же американців, що ми почнемо домовлятися, що ми зробимо все для того, щоб цього не було. Але крім як деклараціями, назвати це не можна, якщо чесно. А якби в нас був, розумієте, план, документ, якби його відкинули, от тоді б Україна могла вийти і сказати, знаєте що, шановні, ми вам запропонували те-то, ви взагалі не хочете домовлятися, ви домовляєтеся з вбивцею, по суті, да, з країною, яка окупувала частину наших територій, і тоді робіть все, що хочете, а ми знімаємо з себе частину якихось зобов'язань. Але ми, от, знаєте, як в «Мастері Маргариті», бо гарний вислів у Булгакова, да, що ніколи там у сильних нічого не просіть, вони саме прийдуть і дадуть. Це гарний вислів для роману. А в житті все ж таки ми країна, може, і невелика, може і не центральна, але ми не маленька країна, і країна, яка стримує там цілу імперію, по суті. Тобто, якщо уявити, що України немає зараз, весь цей захід буде просто так трясти. У них було би це в Естонії, Латвії, Литві, інший Польщі. рівень загрози. Ще якісь там речі. Тому тут треба було вийти зі своєю пропозицією, її не було. Слухайте, я багато чого, насправді, заяв Дмитра Кулеби досить жорстких, які стосувалися це НАТО, заяви. які стосувалися потіку. Я маю на увазі, що от документ. Може він існує в таємному вигляді, щоб не показувати розбіжності якісь між нашими партнерами. Можна було узгодити ці розбіжності. Німеччина ж з Сполученими Штатами знайшли ж якусь спільну мову. А чи вам не здається, Ігоре, що зараз ситуацію у світі можна описати, я так описую такими словами, світ на паузі? Так, певною мірою. Світ на паузі, в першу чергу, через невизначену позицію Сполучених Штатів. Так, і Байден вже сказав, я чекатиму півроку. Час іде. Скоро. Новембр. Скоро, тут буквально місяць, там десь 1,5 місяці, і, по суті, треба буде робити якісь висновки. Я поки не бачу якихось позитивних змін з боку Російської Федерації, але, Штати були заглиблені в історію з Афганістаном, в них певні є внутрішні проблеми, я сподіваюся, що вони їх зможуть подолати, і, знов-таки, ми могли скористатися цим вікном можливостей, якось на свою користь спробувати, щось подивитися, якось показати. Чого це не було зроблено, це питання відкрите станом на сьогодні. Через небажання – це одна історія, через неможливість – це інша історія. Якщо це просто непрофесійність якась певна, також може присутня. Тому що, дійсно, до пана Кулеби особливо зауважень та ніяких немає. Він дуже професійно робить свою роботу, але рішення остаточні приймає не він.
Тому що так записано в Конституції. Да? І якщо він іде і каже там, що в мене є така ідея, йому кажуть, в нас інша ідея, ну він змушений її озвучувати. Я хочу зробити маленьку об'яву для наших глядачів. Я, по-перше, дуже дякую людям, які допомагають нам, у тому числі через YouTube. Там є така функція суперчати. Тут туди наші глядачі, які підтримують наш канал, нашу боротьбу, які стежать за боротьбою Кремля в окупації, переказують гроші. Дуже вам вдячний від всього серця всім, хто це робить. Також я закликаю всіх підписуватися на наш Patreon. Це дуже проста, безпечна, до речі, навіть з окупованих територій, навіть з Росії. Це американська компанія, безпечний спосіб підтримки нашого каналу, нашого мовлення, нашої правди. І так само я хочу додати, що таку новину, що сьогодні я дуже вдячний пані Аніфе Курсіти, зараз Гульнара Ханамбекірова на екрані, але я хочу сказати, їй дуже вдячний, звісно, вона ж одна з авторок цього підручника. Сьогодні о 16:00 в приміщенні Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, парламентська бібліотека, за адресою, ну, зрозуміло якою, пройшла акція презентації навчального посібника з історії кримських татар. І, до речі, ця ініціатива, вона і пов'язана з іменем Нарімана Джеляла, який зараз вже знаходиться у в'язниці. Дякую всім причетним, дякую. І там в рамках цього заходу буде акція на підтримку дітей-політв'язнів у Криму. І вдячний організації Криму Алісі, Кримська родина і особисто Аніфі Ханим, з якою сьогодні по телефону мав зв'язок. І дуже вдячний їй за роботу і всім, хто історикам, хто писали ці підручники, і всім, хто допомагає. Дякую дуже, що прийшли, Ігоре. Якщо є щось сказати Криму, скажіть. Ми вас чекаємо, і ми обов'язково вас повернемо. І будемо разом. Ми в це віримо, бо іншого шляху в нас просто немає. Інший шлях – це... Ну і врешті-решт є вже якась вища справедливість. І я думаю, що рано чи пізно вона обов'язково буде дотримана, і всі винні в цьому, вони обов'язково також будуть покарані. 100%, бо 250 років вони намагаються нас знищити, ще більше років вони намагаються пояснити українцям, що їх не існує, Кремлю, що їх просто ніколи там не було, але щось не дуже вдало. І все це закінчиться. Я дякую всім за підтримку, дякую нашому гостю за те, що прийшов. Дивіться, не примикайтеся, дивіться АТР далі. У нас ще багато цікавих гостей, цікавих тем. Не забувайте про допомогу на своєму каналу. Долучився до написання посібника про історію Криму та кримсько-татарського народу. І пані Гульнара вже говорила, що велись дуже великі дискусії, було дуже мало часу, тому хочеться надати слово Іванцю Андрію, який є кандидат історичних наук, співробітник Інституту дослідження Голодомору, член Краєвої ради українців Криму і один з співавторів посібнику. Пане Андрій, розкажіть з вашого боку. Салам алейкум. Я радий всіх вітати. Я от слухаю наших сьогодні доповідачів, а думаю про те, в який стан занурили окупанти сьогодні наш Крим. Буквально пару днів тому в Сімферополі було відкрито пам'ятник Феліксу Дзержинському. Голові Всеросійської надзвичайної комісії, главі ЧК. Причому на відкриття цього пам'ятника в Сімферополі залучили дітей, кримських дітей, яких відправили ще й в кадетський клас і готують до того, щоб вони йшли в російську армію воювати, власне, із своєю власною країною. І це робиться на фоні того, що буквально там пару тижнів тому було затримано першого заступника глави Меджлісу Нарімана Джелялова і ще 3 людей, яких абсолютно в чекістському варіанті звинуватили у диверсіях, катуванням змушують до визнання, тобто справа Дзержинського
вона, на жаль, в Криму живе і процвітає. Причому для Криму Дзержинський – це фігура, це не просто засновник каральної системи, яка знищувала потім мільйони людей. Один із найкривавіших актів, які зробили ЧК, це було знищення людей на межі 20-21 років в Криму, в якому там проживало 700-800 тисяч людей, було знищено до 100 тисяч людей. Просто кроваву баню чекісти влаштували в Криму, а сьогодні його ставлять нашим дітям, які вимушені перебувати в окупацію, за взірець для наслідування. І тому поява нашого посібника «Історія Криму та кримськотатарського народу», вона є дуже на часі. Ми бачимо, що є дефіцит знання про історію Криму і про історію найбільшого в Криму і в Україні загалом корінного народу в нашому суспільстві. Тому, коли минулого року з'явилася наша книга, це був такий важливий крок в інформаційному сенсі, щоб надати можливість не лише підліткам, на яких книга формально розрахована, а й всім тим людям, які лише хочуть дізнатися про історію Криму, базові знання про те, як виникав, як формувався і чого досяг, що пережив кримсько-татарський народ. І було приємно, що тоді ж вийшла кримсько-татарська мовна версія, видана саме латиницею. Тобто є рішення про переход на латиницю, і от було видано книжку саме латинськими літерами, латинськомовний, кримсько-татарськомовний варіант латинськими літерами. І це дозволило, до речі, достукатися теж до аудиторії поза межами України, до кримсько-татарської діаспори, яка, зокрема, живе в Туреччині і користується ним. І ось сьогодні ми робимо ще один крок. Я хотів би теж подякувати пані Надії, оскільки якщо в Україні є дефіцит знань про кримсько-татарський народ, і дефіцит знань ще й помножений на ті міфи, які в голову вдавлювалися в радянський час, які очорнювали історію депортованого народу, то тим більше важливо доносити інформацію про кримсько-татарський народ до зовнішньої аудиторії, де ще більше конкуренція ідей, конкуренція інформації. І коли сьогодні Крим знаходиться дуже часто в центрі уваги, якщо не простих людей, то точно політичної еліти, інтелектуальної еліти, то такий продукт, він є дуже і дуже необхідний, на мою думку. І слава Богу, що сьогодні цей крок зроблено, і ми можемо представити аудиторії ці книги. Я сподіваюся, що їх можна буде побачити на освітній платформі, і доступ буде до них широкий. І я хотів би теж зробити ще в ярмарку невеличкий внесок. Нещодавно я видав аналітичну доповідь про стан громади українців в Криму. У мене один примірничок є для бібліотеки. Галині Семенівні я готовий його вручити. І є один примірник, який я готовий передати на нашу книжну ярмарку. Прошу. Це вам. Офіційна частина передачі бібліотеки відбулась. І дякую за те, що ви надали для ярмарки. Я можу взяти, я потім покладу тоді на стіл. І ще одна книжечка тут теж про історію Криму, видана в Криму, і там вже із бібліотек вилучена. І її можна буде теж тут на ярмарку придбати. Угу. Дякую вам, пане Андрій. І в нас ще є одна представниця, яка є також співавторкою, Тищенко Юлія. Хочу передати вам мікрофон і почути про ваш досвід і про те, чому ви були співавторкою, чому ви вважаєте важливим було написання і випуску цього посібника. Для тих, хто не знає, хочу наголосити, що у зв'язку з пандемією термін на виконання проекту був зменшений вдвічі, і автори мали дійсно дуже обмаль часу, щоб працювати з архівами, дискутувати між собою, бо це була плеяда авторів. І тому хотів би попросити вас поділитись про ваш досвід.
Ні, ну я не буду там. Я не думаю, що ми, до речі, якось так дуже сильно дискутували, але ну це вже так деталі. Да, я дуже дякую за саму роботу, за ініціативу, за спільну роботу, за цю презентацію і за зацікавленість залу, да, нашим сьогоднішнім колегам за те, що ви прийшли і на це представлення, і дійсно на цю надзвичайно, як на мене, важливу акцію, яку робить Кримська родина. І мені здається, я пам'ятаю, коли вони перше організовувались, людей менше не стає, незважаючи на пандемію, незважаючи на те, що це і ще місяць не той, але поза тим. І мені здається, що це якби надзвичайно важлива от така ініціатива, яка дозволяє нам всім зробити свій внесок в допомоги людям і до, скажімо, того співпереживання, співчуття і об'єднує всіх нас в цих заходах. Тобто це не просто презентація, це якби певна преамбула до і другої частини. Якщо говорити про нашу книгу, про наше видання, як на мене, дійсно було надзвичайно амбітне завдання. По-перше, терміни, по-друге, мені, приміром, особисто мені достались розділи, якими я, власне, вже дуже багато років займаюся, да? Тобто це не якийсь новий матеріал, але складно описувати, вписувати історичні події, зокрема після 2014 року, в те, що ще відбувається, те, що дійсно потребує свого осмислення. І мені особливо ще гірко, якщо ми пишемо про те, що відбувається в Криму, і, зокрема, про затримання, про репресії проти кримських татар, цифри, да, на 1 рік тому це були вже ще інші цифри. І цей маховик репресивної російської машини, він не зупиняється, він ніяк не трансформується. І, на жаль, мені здається, що жодних якихось показників, там, говорити вказівок, що щось може в найближчій перспективі з боку Російської Федерації змінитись, мені здається, що це надзвичайно складно. Попри той оптимізм, який дійсно демонструє нам історія і наші сьогоднішні інтерпретації тих подій, того культурного контексту, який, якби, ми описуємо і спостерігаємо. Дійсно, це видання – це повернення історії, власне. Да? І це наше намагання, ряду авторів, написати історію Криму, кримських татар, ще й з огляду на український історичний наратив, певна можливість вписування історії Криму, в тому числі в якісь загальні українські процеси. Український наратив, він також вражений був російськими інтерпретаціями, імперськістю, і оце якби відновлення, привласнення нашої історії, воно зараз відбувається і має відбуватися. Я думаю, що будуть ще багато таких спроб і стосовно історії Криму, кримських татар. Наша робота, вона також описує історію кримських татар, історію Криму і скрізь призму культури, скрізь призму різних людей, різних подій, які дозволяють сьогодні тим, хто буде читати відповідне видання, якби актуалізувати для себе ті невідомі, забуті, призабуті або російською пропагандою, російськими історичними наративами спотворені якби речі. Да, тобто ми намагалися якби відкрити ці нові сторінки, старі нові сторінки і описати ці події якомога зрозуміліше. Чому? Тому що тут ще інший був виклик, що це навчальний посібник для дітей, шкіл, вчителів. От Гульнара згадувала про те, що до неї звертаються вчителі. До речі, так сталося, що моя дочка абсолютно випадково вчилась в тій школі, в якій кримська родина якби проводить свої заходи. Так от вчителі історії з цієї школи
школи, навіть незважаючи на присутність кримської родини, вони звертались, приміром, до мене, і я підбирала певну бібліографію, і надавала певні матеріали. Чому? Тому що це дійсно сьогоднішня потреба українського суспільства знати і про Крим, і про кримських татар як корінний народ. І я думаю, що нам потрібно ще йти цей шлях і відкривати дуже багато різних сторінок, долучати до цього людей. Чому? Тому що наші сьогоднішні знання, вони закладаються і сьогодні в певному процесі. Від того, як ми будемо розуміти завтра, що з нами відбувається, що відбувається з Кримом, як він буде повертатись, яким він буде, залежить і те, що ми будемо про нього говорити, описувати і осмислювати сьогодні. І дякую за цю акцію, і я думаю, що ми всі приєднаємось також до неї. Спасибі. Дякую всім, хто долучається і буде долучатись до роботи з повернення Криму. Щиро дякую, Юля. І хочу сказати, що мені дуже приємно, що наші автори в той час, в такий короткий термін. У нас взагалі була така ситуація, коли нам сказали, що проєкт скорочено в 2 рази по всім моментах, то було з ними таке спілкування, чи зможемо ми це зробити. І всі розуміли, що це не буде ні вихідних, ні днів, ні ночі. Але я пам'ятаю, як всі вирішили все ж таки працювати, зробити цю справу. От саме слова Гульнари Бекірова мені запам'ятали, що ми стільки років чекали, і невідомо, чи буде колись така можливість, тому працюємо. І я за такий героїзм дуже дякую абсолютно всім авторам. І ще хочу сказати, в нашому залі присутні ще люди, які брали участь у цьому проєкті. Це директор видавництва, майстер книг Павло Сачик. Пан Павло, я знаю, що ви тут, ми вам дуже дякуємо. Всі 3 примірника видавали саме ви, і не просто видавали. Я знаю, скільки ви книжок на кримську тематику вже роками видаєте, і наскільки щиро до цього ставитесь, і наскільки для вас це важливо, я вам дуже дякую. Я бачу... Дякую, пан Павло. Я бачу пані Надію Гончаренко, яка також була редактором. Щиро дякую, пані Надія, за те, що завжди з нами. Також тут є Мамирет Чабанова, вона вчитель кримстарської мови в нашому центрі, і саме вона займалася перекладом кримстарської частини на латиницю. Чоксау Мамирьодяк. Щиро всім дякую. Мені здається, що я нікого не забула. І, звичайно, хочу сказати і дякую всім батькам нашої організації, які також, вони, діти і батьки, це мотивація перша для мене, щоб працювати і далі робити щось корисне. І взагалі для кожного члена організації «Кримська родина» кожен наш крок, кожна наша робота – це для того, щоб бути гідними своїх батьків, всіх тих людей, які забезпечили повернення в наш рідний Крим. Я дуже щаслива, що поруч біля мене лідер кримстарського народу, людина, незламна людина, яка пройшла стільки всього і наразі тут з нами через роки вже присутня на презентації цього посібника. Моя родина завжди брала участь в національному руху. Тут є Ільмі Умєров, Ріфат Агачубаров. Всі ті люди, які боролися, щоб наш народ повернувся на свою землю. Я дуже всім дякую. Нещодавно не стало Шефікі консул, Віджія Кашка. Ці всі люди були прикладом для нас, коли ми росли. І завжди будуть прикладом для того, щоб ми далі працювали і робили щось корисне. Я дуже дякую і хочу надати слово лідеру кримстарського народу Мустафі Джемілєву. Саглар Кадашлар, дорогие друзья, я, наверное, один из тех крымских татар, которые очень плотно занимались в свое время историей Крыма. Еще в прошлом столетии, в 60-х годах, я после окончания школы пытался поступить в Среднеазиатский государственный университет, но мне там четко и открыто сказали, что на этот факультет крымских татар не принимают.
Я тогда устроился на работу и все свободное время проводил в крупнейшей в Средней Азии библиотеке имени Алишера Наваи, где очень много было литературы, в том числе довоенного, дореволюционного издания по Крыму. Я тогда, помню, сделал очень большую библиографию даже, составил. Кстати говоря, вот эта история Крыма сыграла у меня такую зловещую роль в моей истории. Я потом был, вообще-то был избран руководителем исторического отдела тайной крымско-татарской молодежной организации «Союз крымско-татарской молодежи». Но меня тогда не арестовали, потому что мне 18 лет не было. Арестовали позже. Так вот, а потом меня же исключили из института за очерк тюркской культуры в Крыму в 13-18 веках, которая КГБ расценила как антисоветская, националистическая, антикоммунистическая. Так вот, я хочу сказать, что в Советском Союзе, в Российской империи никогда не было объективной литературы по истории Крыма. Вся эта история, она использовалась как оружие для вот этой экспансионистской политики. Особенно она была лживой после депортации крымско-татарского народа в 1944 году. Умар Абдуллаев очень хорошо знает решение крымского филиала Академии наук Крыма, где четко говорится, даются инструкции историкам, как писать историю Крыма. Четко говорится о том, что вот в описании истории Крыма нужно обозначить паразитическую роль крымских татар и других вот этих, особенно немцев Поволжья, что они были всегда негативными в истории Крыма. То есть она была направлена на оправдание вот этой вот депортации, вот этой гнусной политики Советского Союза в отношении крымских татар. Но, конечно, были проблески и объективные, особенно после революции, первые годы Крымской автономной Советской Социалистической Республики, можно упомянуть труд Аметова Зенбашлы, который позже был потом репрессирован, а дореволюционный, можно сказать, ну, это уже не российское, это уже за рубежом издавалось, Колоколя, Герцена, там о гонении на крымских татар очень объективно пишется. Но в основном весь пласт литературы, он был направлен на обслуживание той политики, которая проводилась в Российской империи и советской властью. После провозглашения независимости Украины появилось очень много разных изданий, в целом очень объективных, где-то можно говорить, они там не совсем точные, но Украина не давала, во всяком случае, инструкции, как писать историю, и, во всяком случае, не преследовала тех, кто пишет так, как, скажем, кому-то не нравится. То есть в условиях демократии. Одним из самых таких капитальных трудов по истории Крыма, это, наверное, можно назвать Валерия Возгрина, 4-томник, монография огромная такую. Но такие книги, как 4-томник Валерия Возгрина, мало кто читает. Это уже только специалисты, которые фанатики этой истории. Поэтому значение вот этой книги очень важно. Здесь компактно, коротко, ясно, с древнейших времен до самых последних дней говорится о Крыме, истории Крыма и крымско-татарского народа. И очень важно также то, что эта книга издана еще и на английском языке. Я в первую очередь думаю о тех наших соотечественниках, которые, скажем, родились в Соединенных Штатах и не знают родного языка в достаточной мере, по крайней мере, и в других странах. Поэтому для них это, конечно, будет очень важное пособие. Но я не думаю, что там вот эти дети наши будут искать эту книгу и находить ее, читать. Поэтому я думаю, лучше было бы вот эту книгу в интернет, может, в формате PDF, и на крымско-татарском, и на украинском, и на английском языках тоже вот это дать в интернет. Есть, да? Ну, это прекрасно. Ну, в целом я хочу, конечно, выразить
свою признательность авторам и всем, кто причастен к изданию этой хорошей, прекрасной книги. Дякую вам за такі слова, Мустафа Ага. І продовжуючи слова Мустафи Джемілєва щодо того, щоб цей посібник був в доступності, хочу сказати, що є освітня платформа Bilgi.in.ua, він є на ній, і його є можливість скачати в PDF, повністю відкрито, доступно. Це було якраз зроблено для того, щоб ті викладачі, які в школах зараз викладають історію, мали вільний доступ до цього ресурсу. Ну, а ми будемо сприяти тому, щоб таких посібників друкувалось більше і він активніше розповсюджувався. Давайте будемо рухатись далі. Мені би хотілося надати слово народному депутату України Олегу Дунді, але перед цим наголосити про декілька важливих речей, про які вже говорили спікери. Ми сьогодні говорили про дітей. Ми говорили про дітей, які ростуть на материковій Україні, і також про дітей, які вимушені зараз рости під гнітом пропаганди в Криму та тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей. Що зробила Російська Федерація? У 2014 році вона в усіх школах вела предмет «Історія Криму», де кожен з нас має розуміти, що подається історія, яка ще більш викривлена, ніж вона була викривлена в Радянському Союзі. Зараз в Україні активно розвивається і молодіжна політика, і Міністерство тимчасово окупованих територій, і в Верховній Раді ведеться розмова про закон про національно-патріотичне виховання, і активно ведеться питання про право кримсько-татарського народу. То, пане Олег, ви як народний депутат, ви як той, хто має право бути тим, хто буде розробляти і впроваджувати законодавство України. Ваша думка, чому зараз важливо говорити про історію Крима, відстоювати право на правдиву історію і відстоювати права кримсько-татарського народу? Дякую за запитання, але в першу чергу я хотів би сказати слова подяки організаторам, в першу чергу, які організували, фінансували, допомагали, щоб такий підручник, така книга вийшла. І, звісно, великі слова подяки і пошани для авторів цього посібника. Дуже дякую вам. І далі я скажу зауваження. Я був би не я, якби я цього не сказав. Зауваження. Мене дуже ріже слух, коли ми говоримо політв'язні. І це, з моєї точки зору, не дуже правильно, бо це так само є інформаційна кампанія. Якщо у нас Крим і ОРДЛО окуповані, то, відповідно, з нашої точки зору, там не повинні діяти закони Російської Федерації. Це є наша територія, це є наші люди. І треба розуміти про те, що про сутність еліти, правлячої еліти, яка зараз керує Російською Федерацією. Це в першу чергу є терористи. Якщо ми це розуміємо і говоримо біле на біле, чорне на чорне, а це важливо казати чіткі дефініції, щоб кожен супротивник не міг сховатися за дипломатичними словами, не міг зробити свою історію, свою інформаційну кампанію. І, відповідно, виходячи з цього, ми повинні казати не політв'язні, заручники. Вони дійсно є заручниками. І більше нікому. Ніяких законів, які там Російська Федерація до них пристосовує, не мають жодного значення. Це заручниками, якими Російська Федерація хоче торгувати. І виторгувати. Як будь-який терорист. Без виключення. Абсолютно. І тому, з моєї точки зору, треба казати заручники. І більше ніяких політв'язнів. Політв'язні були в радянські часи. Зараз заручники. І це важливо, бо це частина інформаційної кампанії. І, до речі, як цей підручник, це так само частина інформаційної кампанії, інформаційної війни. Бо сучасна війна – це не тільки окуповані території, це не тільки кулі, це не тільки гармати. Це велика частина інформаційна війна. І такі підручники, такі заходи – це є невеличкою цеглиною в тому мурі захисту, який ми будуємо. І немає в цій боротьбі, в цій роботі є початок, але немає кінця. І те, що ми зробили, ще раз подяка всім, хто до цього долучився. Але це ми стали вже на цю шаблину, і ми повинні рухатися далі. Наступне, що ми повинні робити, це багато. Ми не повинні на цьому зупинятися. От ми зробили, розійшли з вами і все. Ми нібито зробили свою роботу. Ні.
ми повинні робити наступну кампанію. Як приклад, у нас є Кримська платформа. В межах цієї Кримської платформи, яка дійсно є дипломатичним майданчиком, до якого долучилось 46 країн, ми можемо цю книжку розповсюджувати через наших учасників цієї Кримської платформи. Не через посольство України. Треба розуміти, що посольство України, всі посольства всіх країн роблять ті чи інші заходи. І ми, якщо ми будемо використовувати тільки наше посольство, ми загубимося в інформаційному просторі. Ми повинні використовувати уряди тих країн, які долучилися до Кримської платформи. І це є в тому числі їхні зобов'язання, не право, вони підписалися, а зобов'язання приймати участь в інформаційних кампаніях. І тим самим вони підтвердять свою спроможність і свої щирі бажання повернути Крим Україні, повернути справедливість до нашої землі. Це один із варіантів. Другий варіант Кримської платформи, до речі, це боротьба разом з 46 країнами за повернення наших заручників, кримськотатарських та інших, до нашої неньки України. І це повинні бути спільні заяви на базі Кримської платформи, спільні івенти, мероприємства на базі Кримської платформи. І ми вважаємо, саме для цього була ця Кримська платформа, була підписана 23 серпня і повинна саме для цього існувати. Я розумію, що це велике завдання. Дуже велике. Але якщо ти хочеш отримати максимум, ти повинен ставити собі завдання, які з першого погляду неможливо виконати. І ніяк інакше. Що ще можна зробити і треба робити і далі? Треба розуміти, що сучасне суспільство, воно живе вже не за підручниками. Наші діти, онуки, вони мають інформацію з мультфільмів, серіалів, фільмів. До речі, багато там дітей, юнаків до 20 років, наприклад, знають історію про 300 спартанців не з підручника, а з відповідного фільму. І це є сучасні інструменти розповсюдження інформаційного контенту, інформаційної інформації. І тут питання до Ахтема. Де він там сховався? Я його не бачу. Вже пішов, напевно. Він вже пішов знімати. Це якраз можливість, в тому числі, можливо, на базі цього підручнику зняти серіал, цікавий серіал. А він це зможе, я в цьому впевнений, про кримську історію за все там, минулі 1000 років. І таким чином розповсюдити інформацію про Крим, щоб Російська Федерація не створювала свою історію, як казав пан Медінський, про те, що історія є лише та, яка погоджена з керівництвом країни, в даному в Російської Федерації. І в нас ще безліч завдань, безліч. Дай Боже, щоб у нас були сили ці завдання виконати. Дякую. Щиро дякую, пане Олег. Я сподіваюся, що ми з вами багато чого вже запланували і будемо разом працювати над цими нашими майбутніми планами. Зараз хочу дати слово постійному представнику представнику президента Автономної Республіки Крим, пану Антону Коріневичу, людина, яка є другом нашої організації. І саме і цей проєкт, і інші проєкти ми завжди обговорюємо, розповідаємо, і ми дякуємо за підтримку. Вам слово. Дуже дякую, пані Аніфе. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, сьогодні дійсно дуже приємно бути сьогодні тут, разом з вами, разом з нашими колегами і бачити дійсно англомовний переклад цього посібника, за який ми, безумовно, дякуємо пані Надії та її фонду. Я зазначу те, що я прочитав українську версію посібника. І це було цікаво. І ви знаєте, посібник написаний простою, зрозумілою мовою. І він, я думаю, дає кожному можливість знати більше про справжню історію Криму. Це важливо, тому що дійсно, як абсолютно правильно зазначив Мустафа Ага, в сучасному світі, на жаль, так стається, що ґрунтовні академічні видання не завжди є зручними так, в контексті часових ресурсів та інших, для того, щоб ознайомлюватися з тематикою. А безумовно, російські міфологеми треба розбивати,
про те, що ніякого іншого вирішення майбутнього для Криму ніколи не було, так, що, мовляв, це якась там ісконна земля, безумовно, це не так. І цей посібник дуже вдало показує те, що Крим – це земля корінного народу, кримських татар, і, відповідно, іншого варіанту, окрім як бути складовою частиною незалежної суверенної української держави, безумовно, у Криму не може бути. Тож це джерело україномовне, безумовно, передане в бібліотеки, в регіони, в школи. Я думаю, дуже важливе в контексті дійсно усвідомлення наших дітей про те, що Крим є, Крим буде завжди з нами, і саме такою є його історія. Ну і, безумовно, цей посібник дає багато розуміння про те, що є кримські татари як корінний народ, і про те, що треба рухатися в сторону відновлення їхніх історичних прав. І я думаю, що тут певні важливі кроки нам вже зроблені. Цей закон про корінні народи, інші нормативно-правові акти, декілька указів президента. Дійсно, перехід на латиницю, який, я сподіваюся, скоро відбудеться, і це буде теж, безумовно, історична подія важлива. Тож, я думаю, що для розуміння в цілому наших громадян, нашого суспільства про те, що це та дорога, якою треба рухатися, безумовно, такі видання є важливими. Ну, а англомовний варіант, безумовно, це ворота до світу, тому що ми чудово розуміємо, що саме англомовний варіант може забезпечити, так, власне кажучи, досяжність і те, що цей посібник зможе бути досяжний для тих громадян інших держав, які цікавляться тематикою Криму. Можливо, дійсно можна подумати про певну відкриту інтернет-версію для того, щоб всі могли з цим посібником ознайомитись. Ну і, безумовно, я впевнений, що і в рамках роботи міжнародних організацій і Кримської платформи як окремого майданчика, і в цілому дипломатичних зусиль України та наших міжнародних партнерів, безумовно, така праця і такий посібник є, безумовно, важливими. Тож сьогодні щира подяка всім авторам, безумовно, це велика праця, і праця, яка точно не мине безслідно. Так, от є таке в науковців поняття «працювати в стіл». Так, оце точно не робота в стіл, це точно робота, яка є важливою як для сьогодення, так і для майбутнього. Ну і, безумовно, подяка кримській родині. Ми завжди ставимо її у приклад як організація, яка дійсно одна з небагатьох робить оцю важливу справу, навчає діток тим важливим речам культурі, мистецтву, мові, літературі, які дійсно вони не можуть вивчити в іншому місці. А ці дітки мають мати зв'язок з своєю історичною батьківщиною. Тож велика подяка пані Аніфе і кримській родині за ту роботу, яку вони роблять. Дякую. Дякую, пане Антон Коріневич. І ми дійсно вам дякуємо за те, що ви готові поширювати цей посібник. Ми якраз з пані Аніфе тільки що переговорили, він найближчим часом буде завантажений на освітню платформу. І я думаю, ви тоді можете зробити звернення від Кримської платформи до всіх її учасників з тим, що можна розповсюдити саме його електронний варіант англійською мовою. Я думаю, що це може бути хороший дипломатичний крок про те, що ми починаємо говорити про історію. Буквально нещодавно була Кримська платформа, а зараз ми вже готові говорити про історію Криму і про історію кримськотатарського народу. І дякую вам, що ви змогли долучитися до нашої панельної дискусії, презентації посібнику. Я знову надам слово пані Аніфе, але перед цим я згадав трошечки про своє минуле, коли піднялась тема щодо мультфільмів, казок, фільмів, історій. Я в 2009 році був волонтером в організації дітей з інвалідністю в Ялті. І одна із практик реабілітації, яка використовувалася, це була мультиплікація. І само ж собою, що були родини кримських татар, які теж допомагали даній організації. І я пригадав, що я монтував, тоді я ще тільки вчився монтувати в старих програмах на старому лептопі. Я монтував мультфільм, який зняли самі діти. І це був мультфільм по кримсько-татарській казці. Якщо я не помиляюсь, він називався «Джерело». І я пам'ятаю, як тоді телеканал АТР, який ще був в Сімферополі,
вийшов на зв'язок і попросив цей мультфільм, щоб можна було його показувати в себе, бо сказали, що це дуже важливо, що є можливість для дітей знімати дані продукти. І це тоді була волонтерська робота. І саме зараз ми маємо говорити про речі, які будуть професійними, про якісними, про те, що робить Ахтем, про те, що робить дуже багато митців зараз в своїх роботах. І насправді це правда. Ми дізнаємось про світ із тих продуктів, які ми споживаємо. Ми дізнаємось про світ із кінематографа, ми дізнаємось про світ із книжок, ми дізнаємось про світ із уст нашого оточення, про ті казки і про ту історію, яку ми розказуємо. І якраз говорячи про ті історії, говорячи про боротьбу, мені б хотілося знову надати слово пані Аніфе, яка допоможе мені продовжити нашу розмову і говорити про ту боротьбу, яку веде Меджліс кримськотатарського народу. Дякую, Євген. Хочу передати слово наразі голові Меджлісу кримськотатарського народу Ріфата Чубарова. І хочу окремо сказати, що він за фахом є історик, і він з самого початку знав абсолютно все про підготовку книги і дуже ретельно вивчав всі сторінки. І також хочу від імені організації подякувати за всю підтримку Ріфата. Всі вже дуже стомилися. Спробую багато часу не взяти. Хочу сказати декілька очевидних для вас всіх речей. Перше. Реальна історія відбувається реальними подіями. Але в той момент, коли події відбуваються, вже знаходяться люди, які по-різному інтерпретують ті події. Я сьогодні вранці і протягом дня познайомився з дуже багатьма подіями. Скажу про деякі з них. Вранці читаю інформацію двох адвокатів Айдера Азаматова і забув прізвище іншого адвоката, хотів одразу сказати, згадаю, скажу, де вони розказують детально, як катували Асана і Азіза Ахтемових. Отже, ще раз вникаю в те, що цими днями відбувалися події по жорстокому катуванню кримських татар. Потім вже після обіду я дивлюся розповсюджено ФСБ два матеріали. Один з них відеоматеріал, де Асан і Азіз Ахтемови нібито дають показання, що вони здійснювали цю диверсію, і все це за дорученням, не лише за дорученням, а за змушенням, під загрозою Меджлісу кримськотатарського народу. І друга інформація – це про те, що ФСБ розповсюджує звіт про кількість злочинів, які за ці роки були здійснені, організовані Меджлісом кримськотатарського народу в Криму. Ну, якщо там все, ви самі це прочитаєте. Мова йде про конкретних людей. Тут я бачу членів Меджлісу Ахтема Чийгоза, Ільми Умерова, вони входять в цей перелік. Я бачив тут Різу Шевхієва, він також там, Айдер Барієв, він також там, Іскандер Барієв, вибачте. Отже, дивіться, я вам говорю про події. Отже, ті, хто хоче нас поработити, або, не дай Боже, знищити, вони беруться за нашу історію з того моменту, як відбуваються ті чи інші події. І особливо вони перекручують, спотворюють нашу минулу історію. Як тільки хтось взявся перекручувати, спотворювати вашу історію, знайте, що як мінімум завтра вони прийдуть на вашу землю. Максимум вони будуть вас вбивати. І якщо хтось пише сьогодні статтю про єдиний народ, руський, український і білоруський, і наполягає на тому, що
має бути єдина держава, яка буде розвивати цей єдиний народ, знайте, що той, хто написав цю статтю, ну він написав чи розповсюджує, він озвучує цю статтю, він вже знає, як завтра буде нас вбивати. Отже, я довго не хочу говорити. Це всі речі, які я вам сказав, ви дуже добре всі знаєте. От велике спасибі цим людям, авторам. Я спробую по пам'яті їх згадати, хоча троє тут. Да? І Гульнара Бекірова, і Юлія Тищенко, Андрій Іванець поруч. Я не бачу Сергія Громенка і Бекіра Аблаєва. Оці 5 людей, які спробували нам повернути нашу історію реальними подіями. Тобто вони намагаються нам показати, як відбувалися реальні події в минулому. Отже, ці 5 людей, вони вносять свій внесок в те, щоб і українці, і кримські татари роздивлялися на свою історію, вивчали її, знали і спиралися на неї власно, тобто знали, вивчали і розглядали власними очима, власним розумом, відчували власним серцем. От так ми відкидаємо от ті стереотипи, ті міфологеми і ті параметри, які десятиліттями, а можливо і століттями, якщо говорити про Російську імперію, які вкладалися для нас, для кримських татар, для українців, російською історіографією. Я дякую всім тим, хто займався перекладами цього підручнику. Но те, що нарешті англійська мова, я не зменшую ні кримсько-татарську, ні українську мову. Але ж ми хочемо не лише самі знати себе. Ми хочемо, щоб і інші розуміли нас. А розуміти вони нас, сьогоднішніх, будуть тоді, коли вони будуть усвідомлювати, звідки і як ми взялися. І оцей англійський варіант, він просто робить такий найважливіший внесок для того, щоб нас більше розуміли у світі. Я всім вам дуже дякую. Дякую, пане Рефат. І дякую вам за вашу потужну промову, бо завдяки вам ми зараз переходимо в другу частину нашої події. І я хочу сюди, на сцену, імпровізовану панельну дискусію запросити Іскендера Барієва. Прошу до нас. Трошки представлю. Іскендер є головою Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримсько-татарського народу. І в другій частині сьогоднішньої події ми говоримо про політв'язнів, ми говоримо про заручників, ми говоримо про тих, хто бореться зараз за права Криму, за права кримських татар безпосередньо на півострові. І передати вам слова хочеться мудрістю, яка звучить як «Царство шакалів продовжується до тих пір, поки не піднімлються на ноги леви». Скажіть нам про те, що зараз в Криму, як ведеться боротьба і чому важливо нам тут підтримувати, максимально підтримувати і допомагати тим, хто бореться за півострів і бореться за кримських татар там, в Криму. Дякую вам за надане слово. Селям алейкум, Галыхан Мулар Вефенделер. Добрый вечер, шановні пани Топанова. Но поскольку мы плавно переходим ко второй части, и действительно были процитированы слова, которые озвучил Мустафа Ага на саммите Крымской платформы, и мы уверены, что львы проснутся, и шакалы разбегутся, уйдут с Крыма. С Крыма. То, что сегодня действительно мероприятие было посвящено в первую очередь такому знаменательному событию, как выход в свет пособия истории крымско-татарского народа на английском языке, это очень важно. Потому что еще в 2014 году, когда началась оккупация, я тогда сказал о том, что с одной стороны это серьезное испытание и трагедия для крымско-татарского народа, с другой стороны это шанс, когда мы сможем приобрести большую известность, большую субъектность, и к нам начнут относиться, нами будут интересоваться.
На протяжении всех этих лет действительно интерес к крымским татарам стал проявляться, и к нам неоднократно обращались и студенты, аспиранты, молодые ученые Канады, Испании, Германии, Турции, где нам приходилось давать больше и больше информации об истории крымских татар. И подобное пособие, конечно, будет являться важным источником для дальнейших исследований, в том числе или в первую очередь на территории Украины. Я хотел бы обратить внимание, завершая и переходя уже к другой теме, обратить внимание, что это хорошо, что благодаря фондам выпускаются такие пособия. Но очень важно, чтобы история крымских татар, историография о крымских татарах была больше интегрирована в историографию истории Украины. Для того, чтобы наши дети изучали историю крымско-татарского народа и объективную историю Крыма. И таким образом мы действительно будем больше воспитывать тех львов, которые будут разгонять шакалов. На данный момент, когда сегодня я писал пост, и на своей странице в Facebook я вспоминал о тех людях, которые подверглись пыткам, о тех людях, которые... И как раз-таки побудил это то, о чем говорил Рифат Ага. Это те последние события, когда и Азиз, и Асан действительно подвергались таким жестким пыткам, которые мы могли, наверное, видеть только в советских фильмах про фашистскую Германию. Но это происходит сейчас, это происходит в 21 веке. И это осуществляют те, которые считают себя победителями над фашизмом. Хотя на самом деле они есть сами теми фашистами. Действительно, под подобными пытками уже были десятки и десятки наших соотечественников. Некоторые из них смогли освободиться, такие как Евгений Панов или Параламов, и сейчас находятся на свободе, но могут рассказывать все больше и больше о том, что с ними творилось. Некоторые из них находятся в застенках ФСБ, в застенках несвободы, такие как братья Абдулаевы, Узир, такие как сейчас Асан и Азиз. И есть такие, о которых мы не знаем, что с ними или какая их судьба по сегодняшний день. Такие как Шаймарданов Тимур, такие как Ирвин Ибрагимов и другие. Но есть и такие, о которых мы уже знаем, которых просто убили, замучили до смерти, такие как Ришат Аметов. И мы все с вами должны об этом помнить. Мы все с вами должны об этом говорить. Для того, чтобы была адекватная реакция всего международного сообщества, для того, чтобы не довести всех остальных до того, до такого состояния, как это случилось с Ришатом Аметовым. Наша задача, чтобы эти люди вернулись хотя бы здоровыми в свои семьи. И на сегодняшний день Российская Федерация, агрессор, продолжает преследовать наш народ, украинцев. И по нашим данным, 233 человека, которые преследуются по уголовным делам. Из них 165 – это представители коренного крымско-татарского народа. Сегодня отбывают наказание в колониях 63 человека, из них 40 – это крымские татары. Имеют ограничение или испытательный срок 34, 19 из них – это крымские татары. В СИЗО находится 55 человек, из них 48 – это крымские татары. Освобождены 49 человек, 28 – это крымские татары. И преследуется 32 человека, те, которые не могут вернуться домой, потому что они находятся в том числе и в международном розыске. Мы со своей стороны инициировали международную кампанию «Аталых» или «Крестный отец», для того, чтобы международное сообщество своевременно проводило кампании и брало шефство над политзаключенными. Также мы инициировали кампанию «Депутаты, допоможи бранцам Кремля». Да, к сожалению, депутаты народные, до сих пор, я только могу привести несколько депутатов, в пример, которые взяли шефство над политузниками и работают на всех уровнях, как и на уровне Верховной Рады, как на уровне Украины, так и на уровне международных площадок. Такой, как, к примеру, Владимир Арьев, который уже делал ряд запросов, ряд обращений, ряд заявлений, выступал на различных площадках и системно напоминал о 3 политузников с одной семьи, за которых он взялся, за которых он постоянно беспокоится. Почему я привожу такой пример?
Потому что, работая с международными политиками, с мировыми политиками, в первую очередь любой политик беспокоится за свою репутацию. Но когда их коллеги опекуются или берут под шефство кого-либо, то у них появляется большее доверие, и они больше могут говорить о тех или иных узниках. Я действительно согласен, с одной стороны, о том, что было сказано, что не совсем четко используется дефиниция. Часто используют украинский политвязень. На самом деле украинский политвязень – это тот, кто в Украине преследуется. Нужно говорить политвязень или политический узник. И вот здесь я не совсем согласен с предыдущим выступающим, потому что политзаключенный – это тот, который не согласен с теми действиями, которые совершают на территории, на оккупированных территориях. И эти люди, они борются за свои права, они не согласны с теми действиями, которые совершаются. Это не просто те люди, которых нашли на улице и используют или просят за них выкуп. А это те люди, которые умышленно, сознательно совершают те или иные действия. И поэтому мы за них должны бороться. Мы должны говорить всему миру об этом. Ну и в завершении своего выступления я хотел бы обратить внимание на то, что вы в холле как раз-таки можете познакомиться со всеми политузниками, пропавшими без вести, погибшими, подготовленным Крымско-Татарским ресурсным центром, портреты, которые... И вы можете побольше узнать об этих людях на сайте Крымско-Татарского ресурсного центра. И сейчас будет предоставлен ролик «Депутаты, допоможи бранцам Кремля». И мы, пользуясь случаем, призываем и народных депутатов, и депутатов всех уровней поддерживать, брать шефство над политузниками для того, чтобы они и их семьи понимали, что они не одни, а их поддерживает весь український народ. Спасибо. Дякую вам. І, напевно, хочеться подякувати вашій роботі як Кримсько-Татарського ресурсного центру за те, що ви постійно нагадуєте українському суспільству прізвища тих, хто продовжує боротися, прізвища тих, хто є зараз політв'язнями. Дякуємо вам дійсно за надані портрети і запрошую всіх, після того, як ми перейдемо в ту залу, підійти до кожного портрета і ознайомитися з тими, хто зараз бореться в Криму. А я запрошую всіх до перегляду відеоролика, який зараз з'явиться на екрані.